За мінськими домовленостями ми повинні повернути всю територію України, яка захоплена. І одна з головних задач мінських домовленостей – це відновлення нашого контролю за українсько-російським кордоном. Тільки після цього можна говорити, що мінські домовленості виконані, коли останній російський солдат буде викинутий за межі української території. Хочу відмітити, що Україна виконує взяті на себе зобов'язання в Мінську, і всі дії наших збройних сил знаходяться саме в межах мінських домовленостей. І ті провокативні заяви, що українська армія бере під контроль міста, я хочу сказати, що всі міста українські. І питання, що російська армія досі робить на українській території, і чому вони все роблять для того, щоб зірвати Мінські угоди. Більше того, на превеликий жаль, ви знаєте, що постійно, щоденно відбувається порушення російськими окупаційними військами і підконтрольними їм терористичними групуваннями мінських домовленостей. Зокрема, йдеться про ведення постійного вогню по українським позиціям з боку російських військ. У нас, на превеликий жаль, останнім часом немає жодного дня, коли б не відбувалися обстріли, в тому числі і зі зброї, яка заборонена мінськими угодами.